Є звук. Гей. Тепер має бути, добре. Добре здоровічко, кажу, цей чистовані позирачі. Як ви. Ну там, ми на Новоселиці, туди-сюди. Як ви знаєте, це мій проєкт, де я роблю всякі русинські теми, русинське село в русинському стилі. Але, це все фігня. Я вам зараз покажу. Як насправді жили русини, що вони дійсно робили в порівнянні з всіма іншими. Зараз ви будете бачити. Зробиться світ, тим часом всім привітик. Ти що з Мигальом зробив, дядя? Тобі що, прийти по смолях дати? Так, по смолях, хто хоче давати по смолях, має чекати, що він по них і заробить, то по-перше. А по-друге, за той час, нічка, я зніму окуляри, бо мені незручно. За той час, поки... Зараз це тут має бути. За той час, поки всі інші, можна казати, народи довкола, вся інша Україна, в них приблизно були в той час, ну, щось типа отаких будиночків. Жили вони якось отак, ну це не в порівнянні з русинською тему. Ну, типа того. Це все, що не русини. Це все, що не русини, це все було щось така історія. За той час. За той час. Кожен, навіть, ну, самобідний русин, він мав, це щось типа того. Моя Новоселиця, оцей мій проєкт, це чисто сугубо, щоб нікого не образити. Я трохи прибіднився, приземлився, щоб нікого не образити. Щоб якісь етнічні конфлікти не виникали. Середньостатистичний русин приблизно жив в чомусь отакому. Це було щось було типа того. А чого не з діамантів? Чекай. Середньостатистичний русин знав, що саме, він не міг саме дороге, що він має на показ. З діамантів було все всередині. Все, що всередині, все було з діамантів, все, що назовні, таке, що само пусте, що мали, то все було, бачите самі. От так от. Тому русини то є superior раса. Ну, раса, скажу раса. Покажи Мигаля, щоб я знав, що з ним все добре. Зараз буде вам ваш Мигаль. Не переживайте. Ну, і щось отаке воно було. Щось воно було отаке. Насправді всі оці приколи про будинки там нубів, що я там в виживанні зробив собі будинок із золота, це все відсилки до русинів. Насправді, в цьому світі все відсилка до русинів. Воно просто так нічого не робилося. І було приблизно щось отаке. Можна, заради порівняння можете собі подивитися, це те, що було все довкола. Буквально не те, що там довкола русинів, просто всі раси. На той час, коли русини мали вже собі нормальну тему. Чого це змінилося? Чисто через велику добросердечність, добродушність русинського народу, щоб іншим якось там очі не мозолити, щоб не було заздрощів. Вони проявили неймовірне милосердя. Русини проявили неймовірне милосердя. І так далі, тому подібне.
Якось скромненько, як для русинів. Ну, є трохи, але. Це я й так, щоб не циво. Добре, Мигаль, ходи сюди. Я перетягую камеру. Отак. Добрий вечір. Я знав, аж колись до цього дійде і мусить буде вповісти правду. Айно, історія тяжка штука, знаєте, і привела нас історія і тому, що мусили ми вернути людям бляшку, в котрій вареме яйця. Мусили ми вернути людям усе зароблене золото, та тепер живемо маленько іншого. Ви що, брати? Схожі. Почти. Айно, лиш мені генетично борода має передала їм. Факт, по факту. Давай, Мигаль, ми зайдемо до тебе в твою новоселицю. Айно. І ти мені проведеш екскурсію. Ти мені покажеш, що до чого. Залегко. То виходить, Мигаль теж у сонячній Каліфорнії. Ні, Мигаль у Лос-Анджелесі. Я до нього на рейс, на автобус. Той Блаблакар ходить, в принципі, нормально. Ні, ну я на автобусі Каліфорнія-Лос-Анджелес приїхав, та й така тема. Скорше не міг прийти, розумієте, там доста подорожалися ці служби. Вже 28 гривень коштує. Прив здоров, Мигалі, радий, що все добре, і гець тебе не загріферив і не випер з дому. Та Гендрія, ні? Це ще не вечір поки що. То оригінальна квартира в Каліфорнії Андрієва, ви знаєте, ні? По факту. Так, поставте лайки, пліз, будь ласочки. Сьогодні для вас виконують шоу-програму Дует. Гедзі Мигаль. За таке можна поставити і лайк. Це я зараз знаходжуся біля кузні Гамора. Румося каву лисичу є, насправді. Я гиби із своїх спомінок клав. Я на тій лисицькій Гаморі був напослід минулого літа. В мене навіть хоч кису. Дуо, яке ми заслужили. Ну, це як цей Супермен і Бетмен. Мигаль, куди мені йти? Саме така тема, самофоса історія в Новоселиці. Куди би ти мене повів? Ну, за перше, ми тепер дуже близько і такому, можна сказати, адміністративному центрові. Рахуємо як у Новоселиці, і це хоч і село, але воно досить розвите, тут є театр. Рахуємо, ось де театр, та йде площа, ото буде такий центр села. А давай я тебе пущу, ти мені будеш показувати. Забирай воду. О, Господи. Ну, значить, перебачте, як паде дощ та вам шумно, або інша крас не буде. Значить, туйка Гамора, і туйка у нас такий є маленький болтик, де з Гамори всякої желізної матержиня се продає. Айно, це, в принципі, досить логічно. Я коли клав торговицю, та думаю, мені якраз мож на торговиці покласти один стенд, можна так казати, де буде се продавати желіза. А далі порозуміємо, що не дуже раціонально, бо по справді, кіть поникати, як воно се практикувало, та у більшості люди йшли так на саму Гамору, і кіть там не було чогось готового, то вони їм просто під заказ то чинили там через пару днів. Айно, там якийсь, наприклад, путковий били фурт, айно, бо путковий то такий розходний матеріал. А кіть вам треба було паранну фейсу, авать лопату, та гонно було не бити, або казали, що там буде через пару днів. Так, що там здоров, Олександр, де Артур, читав вчора від ChatGPT про Гедза, каже Гедз, каліфорнійський ютубер українського походження. Основною тематикою є Майнкрафт, він став основоположником хобі-хорсингу в Україні. Так, це написав Дмитро Борвінок. Ой, Мигаль, будь ласочка, забань Дмитра в себе навічно на своїх трансляціях. Мигаль поруч з Гедзем виглядає малуватим. О! Слухайте, а я до Мигаля прийшов. Ви знаєте, що він мені перше сказав? Перше, що він мені сказав, що ти, каже, якийсь дрібний, каже, в житті. Ну, тут, коротше, у нас театр, айно, бо Новоселиця живе в цивілізованому світі.
Ну, як всі нормальні русини. Високі і моцні. Високі русини. Русини це з цього, це з Elder Scrolls, високі ельфи, це русини. По факту, так, високі ельфи. Кажуть, чоловіки хочуть лише одного, що насправді хочуть чоловіки тур селу в майні, по факту. Ну. Поставте лайк. До речі. А Йой. чого, в тебе не видно, де лайки, скільки лайків поставив? Ні, не вказує. О, То мусить лізти в самі туртачки. ясно, геть мелоч. Валберг, я запишу, я тебе в себе забаню нафіг на стрімах. Я не ну це не жарт. Поки я не дуже високий. Хоч, знаєте, насправді у нас є виведена така гіпотеза, у нас руснаки несуть дуже високі з-поза дуже об'єктивної причини. Люди, які живуть у горах, мусять собою небо підпирати. Ти високий не можеш вирости. І це, чудо, що він навіть такий вигучав. Русини це насправді вони на собі несуть всю тяжість світу, як цей. Як Атлант. Атлант, йо-йо-йо, Атлант. Лише руна дистрибуція поміж всіма якось обстав на верховині. Атлант, це ж, типу, з грецької міфології, це це старе божество, можна казати. Старі божества відходять на задній план, приходять нові русинського походження, і русини мусять на собі держати тяжість світу, по факту. Каже, встаньте, ми порівняємо. Без грошей, безкоштовно. Це написав Амку. Та бан. 100 гривень. Значить, у нас тепер суть лише дві такі повноцінні вулиці. Не дві, більше аж. Одна туйка, де театр, торговиця та й поща, а друга туйка, де церков. Так? А центр самий, центра нема. Я планував, що він буде туй, бо торговиця є центром. Просто туйка ще докладу хижі, я фізично не встигав. То я ще не живу з Майнкрафта. Мені, завжди здавалося, що має бути якась така, як площа. В тебе там базар виходить на цьому. Туй не торговиця. Це і є гіби центр. Тут навіть є, тут продає імпортна гризачка, тут такої не росте, не достигать, м'яса, вовна, може навіть готову постіль купити. То із Салаша в тій горі. Знаєш, там є Салаш у мене. Там пасуться віці, видиш, копицю їм видко. А оце? А це статуя закладателя села. Я не пам'ятаю, як його звати, тут написано. А чому вона така якась, як цей... Йосифова? Йосиф, як його звали? У той час? Йосиф спочатку було, там перше. Йосиф Коцконишинець, Йосиф Коцконишинець. В принципі, полорові підходить. Він як якийсь перун, якщо чесно. Йосиф Коцконишинець. Слухай, у 1928 годі навики руснацької скульптури були такі. В принципі. І туйка ще суть два пусті стенди. Раз. І з якоюсь кертовину, видиш, ще один. Що теж, в принципі, то, що треба. На Гедза схожий, на Мегаля схожий, ясно. І туй суть усі блага цивілізації, бо крім того, що ви можете ту всьому піці скверикові посидіти маленько, спочити, то ви можете ще піти сюди випішатися. Туй за корчовлями є нормальний будар, видиш? А третій двері де? Які треті двері? Все? Які треті двері? Як, які треті двері? Які треті двері? Чат. Мали бути треті двері. Які треті двері? Для гендера. У 1928 році такого ще не було. У русинів було. Нетолерантно, я кажу, Данко шарить. Це русинські бударі. Це завезені. Русинські з золота і діамантів були зроблені. Правда. Сесі з Чехів привезли, бо вони там були майдешеві просто. А правда, що ви брати, а ще є двоюрідний брат Слепень. Слепень це цей. Я підкинутий, то підкинута тема, то неправда. У мене є, правда, ще маленька проблема з нумерацією. Я старався на будови класти порядковий номер, що коли я построїв за шором, далі я порозумів, що може то не дуже раціонально, бо треба було просто поділити на вулиці і номери хижів по вулицям розкласти.
Або так си думав, коли буду реалізувати готовий проєкт, та я на індивідуальні хешки прості не буду номера класти, а просто порозмітив номери на якісь такі унікальні об'єкти. Корчма, театр, поща, церков, гамора і так далі. А прості людські хижі, вони плюс-мінус єднакі концептуально. Концептуально це все тридільні хижі, там є постіль, шпор, стайня якась, ось тут не є чогось такого аж ультра-екстра, аби за кожну окрему хижу Хороша була в тебе ідея, щоб Валберг донат 100 гривень прийшов. насправді Не бачив. ГІМ, Прийшов рідні донат. сестри. То мусить піти зараз його перебачити. Дякуємо за 100 гривень чистований Валберг. Насправді Г і М рідні сестри. Г і М це на туалеті було написано. З одного боку Г, з другого Ми. Ви тепер разом житимете? Їхвель, та пішов ти нафіг з такими приколами. Що там? Як же я ору з церкви в цьому селі? Що смішного? Не насміхайся. Камеру геть налаштовую, щоб здаватися грізним та авторитетним для підписників. Та які що? Ну тут не моя камера, що? Все, доста. Ніякої агресії на стрім. Ні, все. Буде, мене дораз заблокують. Неправда. Мене ще не є авторитету. Мене не заблокували, та й тебе не заблокують. Народ, відписуємося від Гедза, а на Мигаля підписуємося. Дмитро Барвінок. Я запам'ятаю, я тебе забаню. Ну, наприклад, є колодязь, і колодязь є дораз у кожній хижі. Концептуально відрізняться від простої тридільної хижі, який у нас тут є просто тридільна хижа. Ось туйка у нас стайня, туйка має жити худобинка. Тут яслі корові, та й теоретично той міг бути кутець свиням, але у цієї родини свини не є, вони лише корову держать, та й все. А чого такий колір підібраний жорсткий? Яскравий. Це модно. Хижа мащена синьою глиною, ото був верх моди. Наприклад, коли ти підеш у Ужгородський сканзен, то там є хижа з довгого мащена сяков синьою глиною. Ото рахувалося дуже модним, бо якраз у задньому, ото за довгим слідуюче село, тепер ся кличе Приборжавське, туди там якраз є копань такого синього каменя, ото насправді якийсь діоксид міді з якоюсь бідою, його просто розводили у воді і мішали то з глиною і мастили сею глину в хижу, і був такий паранний, блаватний, такий мало не небесний колір такий. Ось це рахувалося дуже модним насправді. Тепер на камері Мигаль дрібний, а Гець потовстів. Це твій підписник чи це мій підписник? Умки, я такого не знав. Ну це лише від мене такі злюки, всякі, нормально. Це є тут треш-контент. Ні. Офігевши. Це треш-контент, це лише почнеться. Ще 2 такі повідомлення почнеться треш-контент, я обіцяю. Концептуально, насправді, в цих усіх хижі відрізняться хіба лише сися. Це був номер 18. Сися хижа в других відрізняться тим, ось тут є сторнац, на котрий можеш зайти окремо, не заходячи у дворець. Розумієш? Бо є, наприклад, і це мало стандартне планування діля русинської хижі. Є дворець. Русинська хижа, заходиш в сади Семираміди, райські висять. Це винниця. Так. Це а чого вино. не підстрижи? Чи вони мають до самого низу рости? Вони хіба із землі ростуть і догорі. Окей. А як інше це зробити? Добре. Чекай, треба випустити пчолу. І це хіба стандартне Каже, планування. чекай, ви ніби 2 друга після школи прийшли, один сидить в комп'ютер грає, а інший сидить і дивиться. Ми до одної До смерті. першої смерті. До одної смерті, так. Там Мигаль вмирає, я сідаю граю. Чекай. Так. До одної смерті. Добре. Так, в мене ще один є, добре. А що б хотів поїсти? А тут, значить, є нестандартне планування, ось туйки можеш зайти на сторнац і звон, ось не заходячи у дворець, ти також можеш зайти на сторнац і до хиж. Не заходячи у дворець, а гіби напряму суд окремо дверці. Сякого дуже много видів у Хорватії в русинських селах. У нас сякое не часто ся трафлять.
пару разів видів, або це для нас якби, ну, нетипічний Окремо подкарпатський вхід варіант. в двір і окремо вхід до хат. Ай-яй-яй. Окей. Ож в основному у нас має стандартна практика робити, наприклад, не сякое. А, ні, я тут теж таке попробував зробити. А мені Де в прикольно, мене я, є я десь хижа бачив сторнація? фотки бойківських дворів такої і має. будинків. Угу. І Ні. вони, типу, там такі дуже запаковані, такий дуже щільний паркан, такий двір жорсткий. Ну, типу, як що з вулиці нічого й не видно всередину. Типу, за парканом ж там і не розберешся. Ай-яй-яй, ну, розумію. Такої з якого матеріалу якогось просто ціла городина. Так. Ну, тут, наприклад, має стандартний сисю хишку, я чинив по прикладу хишка, яка у кушниці є, у мене навіть десь фотка була. Угу. Ну, є сторнац, видиш, і у хижі на тільки тісно, навіть на п'ют вихід іде із сторнаца звон. У дну у хижі не було міста, аби покласти, ну, з якого не було, там ніч ви ніч не бачили. У самі в хижі так тісно, на п'ют йшлося градичами звон. Сяк. Гедзю, ти тільки не роздягайся, як на попередньому етері, будь ласка, будь А культурним. думаєте, чого він тепер тут зі мною сидить? У нього основний канал забанили, А. він тепер мусить зі мною тут сидіти. Вже можна малювати мангу фанфік, дивлячись якого характеру. Мигаль, я твій позирач з 21-го року. В тебе канал з 21-го року? Сись нет. А, Сись... Цей твій, типу, що присвячений конкретно русинським мотивам. Не бавкам. Угу. Гейтс, треш-контент-мейкер, перепливши тису, своїм вчинком він започаткував тенденцію на річці. Наразі він перебуває в сонячній Каліфорнії, популяризував практику діда і баби. Так, без приколів з дідом і бабою, у мене family-friendly контент на каналові. Ну, і туйка є буділка, Дідо бабу жарив сраку. На Family-friendly. цьому каналі я мав би сказати гузицю. А це не схоже на буділку, це схоже Це ніби нормальна буділка. хтось... але кажіть, що це таке, ніби хтось дуже жорстко туди таким гарячим... ви шарите, ні? Ну, і це відро, там піловиня, і піловиня тліє, і димить, і буде це м'ясо. Аж тліє і димить. Ну, пакникай. Буває. Ну, м'ясо будеться, все. Буде що А буде. чого не багаття просто? Бо маєся пробудити, а не просмажити. І це що? Це буділка. Угу. Воно ся будить. Ну окей. Піджаримо гедза. Гедз сьогодні якийсь збуджений. Так, доста. Ну, значить, наприклад, сисю хижу ще вкажу. І сю хижу я чинив по прикладу хижі свого батечка поради. Ви не будете знати кого-то. Но смисл в тому, що у них теж ця гуски двориці з винницею, а хижа така гіби на два штоки, на першому штокові гіби така півниця, котра не є повністю в землі, бо в них хижа теж сяк при березі. Півниця не є повністю в землі, і там була і стайня, а жилося зверху. Планування хижі у дну не таке, або концептуально би сте порозуміли, що є такий заход, такі гарадичі високі, бо рахуйте на другий етаж таку йде. Із них йшлося і у півницю в стайню, тут якби корова, свині в них були, а тут у них був ще складики з чимось таким своїм. Щось у них там було в півниці, я в ту півницю останній раз заходив з чеком, Це був цікаво, дітлаком. я такого не бачив, щоб під будинком. Ну, кажу, я й це чинив по прикладу реальної хижі з кушниці. А на другому етажові в них тут був якби калідор і 3 кімнати на тому. Тут планування просто має гускою вийшло. Тут основна хижа, тут газдове, тут у них якась кухня, тут у них, а тут у них є ще третя кімната, де, наприклад, діти гонні бити. Таке. І це туйка, бо туй мало має тісно вийшло, і в реальній хижі. Реальна хижа в них має велика просто. Мигаль, а ти ти казав уже, що ти хочеш, щоб це був... Туй видав дуже много нових позирачів, значить, ви сте розуміли, Новоселиця, це село, яке ви тут видите тепер на карті, і це плюс-мінус
реалістична проба учинити якесь русинське село, ситуйоване у 1928 рокові, із прикладами будов, які ви реально могли знайти в селах тоді і можете знайти в селах тепер, між тим. Ну, наприклад, тут у нас є дворець, ми заходимо, тут ми видимо, є дриварка, горінив є склепка з дривами, ковбиця, десь дрива рубаут, так, це... Далі є кіш, у котромуся сушить кіндериця, прив'язана вівця, городець, потач, туйка кури мають жити, я просто ще не намітав. Ну, і хижа сама, теж тут пішати може, то все. Тобто Мигаль, він робив максимально, нібочки, реалістично, максимально наближено до того, як воно відбувалося в реальності. І він хоче на цьому відкривати, зробити онлайн-музей, щоб воно було доступно. Але я тобі хотів казати, щоб... Це треба описати якось. Це треба табличка. Не просто таблиця, у мене буде окрема веб-сторінка, значить... До кожного будинка? Ні. Раз ні. В перспективі як воно буде? Раз я просто викладу на веб карту і доступу до сервера, бо можна було прийти поникати, і на карті буде розписано, де який важний об'єкт. І в процесі я просто буду дописувати текстові описи і графіку до конкретних елементів. План мінімуму то викласти карту з основними, де театр, де поща, де корчма, де церков, з основними елементами викласти карту, і там буде текстовий опис на декількох язиках, по-нашому, по-англійськи, по-українськи, може пак будуся розширяти, або Смисл в тому, би мати онлайн-музей, бо... Такого немного я де відів, фактично я не відів взагалі ніде. Є, може в Гуглі поникати Сканзен в Ужгороді, бо Сканзен в Ужгороді... Флау 20 гривень, я просто зобов'язаний задонатити сюди. Що там було? Флау, дякую за 20. Каже, щоб він зобов'язаний був сюди задонатити. Красно дякую. Не знав, як ся з тим справує... Гець, або я ваші гроші пак кудись завержу цим борам, добре? А що ти так? Що я тепер мушу виправдовуватися, як це з тим справує Гець? Ні, просто у мене є робота, а у тебе не є тепер роботи. Це всі знають. Я не буду... Мені ваші гроші не треба, я їх пущу кудись на Хосен. А там у мене запитували, чи це одноразова акція. Так. Я думаю, десь там потім в майбутньому щось може і буде, але ми це не плануємо, як постійна рубрика чи щось типу того. Це раз не буде фурташня рубрика. Чому Мигаль 16/9, а Гець 4/3? Це що означає? Я не розумію. Того, що я вже... бо в мене камера тепер широка, видиш? Я в Майнкрафт граю більше, я вже більше до квадратика наближений, Мигаль лише в процесі. Це професійна деформація. Профдеформація. Можна потім структурним блоком скопіювати окремо кожний будинок і описати табличками, або на сайті в Cinema 4D кожний будинок. До речі, привіт. Ото буде досить тяжко. Просто, щоб, як в музеї, щоб, там, знаєш, як ти показував, що там знизу в підвальному цьому приміщенні, що, це би там 2 слова про це було би нормально сказати. Я то якраз на сайті планую текстом зробити і якісь образчики до того докласти. Бо ти можеш включити шейдери, паранно пофотькати і там ото докласти, або там мусять бути доступи на сервер, аби ви могли на цей сервер зайти самі і поникати, і самі походити. Бо в тому, якби, і основна задумка, щоб ви не никали відео, аби ви могли зайти в Майнкрафтові на сервер і походити, попитати. Я не буду дозволяти розбивати блоки, або би можна було прогулятися, то і самим обникати все, як воно організовано. Мені се видить, в тому є якийсь Хосен. Там ставиш цей режим гри пригода, і блоки вони не можуть ламати. Я технічно то щось розберу. Здоров, Мирослав. Мигаль виглядає як мольфар. Мигаль виглядає як босоркун, а не як мольфар. На 1 квітня будемо бавити в Roblox. Не факт, може будемо бавити Копатель онлайн. Ні, Копатель онлайн не можемо, там москальська тема. Але я би так пограв у Копатель онлайн. Чому москалі мусили його зробити? Копатель онлайн — це така була фоса тема. Як довго вже будується це село, Мигаль? Мало більше півгода.
я зачинався все у яри, у яри десь, авать у марцеві, авать у апрельові десь туди. Або треба розуміти, що більшу частину цього часу у нас були проблеми з світлом, та у мене активно якась активна ставба була лише на початку у яри, і вже тепер, минулі 2 місяці. У літі дуже много часу не було. Тут, наприклад, є гуцянка. Манюня. Прийшла, знаєш, так голову на лавицю поклала спочивати, так. Вона лише чекає, щоб... Ага, дуже важний елемент села, і я пару таких потоків зробив. Епін-потік є дуже важним елементом села. У Майнкрафтові по дефолту такого не є, просто текучої води дуже мало. І я зробив, наприклад, той кастомний такий потік. Ось у нас туйка є кадуб. І це не кадуб, це просто криниця, тут десь набирається вода гіби з-під землі сама, і тут мокро є млака така, видиш, я нарочно якраз туйки моха наклав, та й все, щоб видко було, що тут мокра така земля, не така ге друга. І вицить тече вода, і вона тече долі, і видко, що люди укріпили собі городину майкамінням, айно, щоб не розмивало. Туйка є перемітка, бо всі люди аби не обходити туди, аби на роботу ходити на фабрику, то так тут собі перелізають, знаєш. Читери, аби далеко не ходити, всяк. І туйка ще мостик, видиш, потік завертать сюди, і туйка він тече у ріку. Чуєш, тебе запитують, що це за говірка, і поясніть на серйозі, що це за говір діалект і чому юзається буква У. Бо це русинська бесіда, і у нас мало на одну голосну більше гів українською. У мене на 2, або то вже окрема історія. Мигаль, якщо геть змушує тебе його тримати в кадрі, то двічі кліпне очима. Ні-ні. Ні-ні. А покажи їм цей інтерфейс, що в тебе ж мова є русинська в Майнкрафті. І це ми насправді тлумачили 2 годи тепер, значить, руснацький, Подкарпаття, Україна. Ми тот живий варіант, якимся говорить, попробували адаптувати сюди. Тут видиш і пише, що тлумачення не мусять бути на 100% точними. Це значить, що подак, де у нас несуть прямі переклади, а адаптація. Бо, наприклад, тепер, коли додають цього нового моба, того... Крекера. І ми, це тепер інсайдерська інформація, думаємо, що можу адаптувати і корч, бо знаєш, що таке корч? Коли у студені водіся куплиш, тоді, коли тебе корч імить. І це воно. І це корч тебе імить. Розумієш? Це прикольно. Один з робочих варіантів, що ще не на 100%. Наприклад, як перекласти сніфера. Як перекласти, немає такого слова, щоб воно його нормально перекласти. По-руснацьки то буде пахач. Бо він якраз ходить пахат. Треба вигадувати. З інтересного, що той чинивим, наприклад, чинивим єну діагональну хижу, у мене в основному хижі такі майнкрафтовські коцковаті, а єдна у мене діагональна. Це насправді стильово виглядає. На карті так точно. Що на карті, прикольно. На карті фосово зират, а й бо їй дуже було, геморойно було її чинити насправді, досить тяжко. Вийшло у нього насправді якось дуже просторо. У дну міста доста много. Просто много слобідного міста тут получилося. Тут і хижачка відівість, а там доста, тісновато в дну, а туйка вийшло насправді дуже просторо. Напоминав вам, у Чехословаку пінгвіно то тучняк. Бо по-чеськи та й по-словацьки ото і є тучняк. Вони собі сяк цього звіра переклали не в Майнкрафті, такся в них і каже. По-чеськи пінгвін буде тучняк. Вони не взяли просто слово пінгвін, вони його адаптували. А ще не знав це відівість корчму. Корчма, видиш, візуально читалося відрізнять від других, дуже. Бо вона не русинська. Корчму у нас мали якісь німці, в основному жиди, насправді. В основному жиди, і вони привносили з собою якісь свої архітектурні елементи. Якщо так відійти десь так, одне око закрите, то як синагога реально. Туйка у корчмі можете спознати планування, бо я на хардвіндові яку теж поклав, або ця була перша. Планування таке теж, туйся сидить іст та й п'є,
туйка має робити якийсь челянник, котрий там з тим нараблять. І тут буде ще другий шток, на другому штокові мож жити. Ну, не жити, обстатися, переспати. Бо туйка є фабрика. Значить, Новоселиця – то село, яке помаленько вступить у добу індустріалізації. Тут вже є одна фабрика, яка чинить тиглу. Та зато тут є много сезонних робітників, які приходять на тиждень, на два, на більше. І вони в основному, живуть тут у корчмі, ще тут п'ють, і це тут номер газди, це тут же є газда. Є в нього тут своя бухгалтерія, то О, все. до речі, постав собі на всі повідомлення, а не на топ-чат. Ага, а я не знав, що в мене так. А чому прев'ю таке, ніби Гец хоче з'їсти Мегаля? Там написали було в Мегаля в Телеграмі, що я як Мегалів стенд, як із цього, як із Джоджо. Типу того. І тут номери такі тісні, насправді тісні. А я жив у такому, до речі. Я в такому жив, я коли робив на заводі. Ні, на Чехах там було не так, але коли робив на заводі, нам давали хостел від заводу, і там, там в хостелі було так. Так було неприкольно, я не можу передати. Було дуже не класно. Але це, типу, це точно так. Видиш, 100 років прийшло, а технології все не поміняли. Не поміняли. І видиш, і туйка просто в уголкові є один умивальник на всіх. Так і було. Точно. Румтур хати Гедза. Чекай, видиш, пише Артем Куценко, чекай. Мегалю стали у нагоді Майнкрафт-фігурки, які переслав. Тобі йому хтось щось переслав? Ви що, на що ви йому щось даєте? Це з Лего. Не знав, як він це має держати. Нормально. Мацур дуже класний. Ні, кіт насправді смішний. Кіт якось дивно виглядає, якщо чесно. Так, Мігалю це не пужавтя підписника Гедзя. Мене тяжко напудити, я челянник такий, знаєте, закаленний, битий пес. Айно. Мегалю калап дулів за те, що ти не чиниш і показуєш нашу русинську бесіду людям. Що? Калап дулів за те, що чиниш і вказуєш нашу русинську бесіду людям. Калап дулі це що? Ошно. Калап дулі, всяк се каже. Я думав, калап дулі це... Ні, це якраз... Дизлайк. Ні, це якраз, чистовання, калап дулі, Знімав перед вами калап, чистований пане, бо щось дуже добре чините. Що ви там робите, вас уже на меми розбирають? Бляха, я хочу подивитися. Це, мабуть, мені накидали в Телеграм якусь дурню, як завжди. Перейдімо ще на другого бока. Що це? Це так, коли увидів Новоселицю перший раз, такий Офігевші чи що? Я вас зараз наскріню. Неке русинське село. Вау. Все, чекай, не сфокусується. Це мені треба, я просто зменшу яскравість, це буде видно. Неке, яка класна хижа в Новоселиці. Бо я ще не докінчую екскурсію. Тут є ще міст, і за мостом є чи є пару на цій хижів. версії сніфер? Є. Вида уже є. Є. Це, чекай, яка в мене? У мене є 1.24. F3, тут має бути. 1.26. Я ся обновляв з 1.24 до 1.26, бо я хотів псію. Бо тут вже псів дали були маленькі. Там уже сніфер є. Чекай, а де в мене пси хоч один? Я не пам'ятаю, у яких... У котрих обшарях у мене були пси. Тут є, тут є Бобік один. Чорний. Бундіко. Тут у нього такий будька, видите, це теж важний архітектурний елемент, бо у пса була своя будя. Та й тут у нього туди блюдо на їдіння якоїсь. Бундіко. Тут у всього челяника є окрема стайня, між іншим. Із вальків. Що не часто ся стрічать. Пойте на другого бока ріки, там є пару хижачок,
І А Будар, я в челядника звідуються. Є. я не поклав у кожну хижу. Челядник ходить у Або є. потік. Ну, насправді у кендерицю май часто, бо то таке. Ну, тут з другого боку ріки мені десь треба буде покласти ще капличку. І це була стандартна практика, ось є десь церков, а з другого боку села, кіть людям далеко до церкви йти, та клали якусь маленьку капличку, і там, наприклад, раз в місяць проводили службу. Ось в основному служба була десь у церкві, а деколи... Хресна хода з церкви до каплички. Ні, ось деколи приходив піп іпін правити службу в каплицю людям, котрим далеко йти до церкви. Сякоїся насправді чинило. Угу. Ну, туйка май такі люди живуть, май гукани, видите, що вони у хащі. Тут є один челяник, у котрого навіть городини не є, бо він не боїться, що днем когось прийде, бо він дуже далеко живе. Сись. Всього навіть городини не є, він тут сам такий живе. Угу. І вицять у нього лише замок видко. Ні, ну це саме крутий тут, типу, це Айно, май жива никити. аскет. Айно, такий на краю села. Май далека хижа. Май далеко до нього лише на оце? салаш. Це салаш. Ось. Там яма якась, там Ага. ніч. Ну воно таке, як якась руїна виглядає. Е, А в Гедза хата Ні, з руїна Бударем чи замка- Гедз теж в потік ходить. Ти міняй нікнейм. Після стріма міняй нікнейм, бо я тобі дам, я тобі покажу. будеш ходити всіх банити, айно. Ідемо замок кукнемо. Питається, чи це ти все в виживанні будував. Айно, і це я і це режим виживання. Тут десь пише? Тут не пише, видно. На слово повірив. Ну, у мене є голод, видите, значить це не креатив. Я це строїв, півроку я на це стратив, розумієте? Туйка фабрика є, видите? А, ну та, русинські кораблі, точно. Точно, що? Ну, Русинський флот. Відкрий карту. Русинський флот. Я вам казав, що русини жили в золоті, в діамантах. Ви мені не вірили, ви сміялися. Чекай, ідемо раз кукнемо замок, а далі фабрику, а далі вже поникаємо і то. А далі вже поникаємо і на порт. Добре? Ну, той виход до Великої ріки, ні, все нормально, насправді, кіть поникати на туті села, котрі були попри тису, там, де ходили бокори, та там сплавлялися і майвеликі лодьки, котрі вже, якісь такі товари возили. І ще до того, як штрека стала основним методом торгового транспорту. Тисовський флот пишуть. Тисовський, і це навіть не фігля, ж було таке. Це село вже добудовано чи ще щось буде? Ще буде. Із таких великих масштабних будов уже все готово, в принципі. Мені лише треба із цього краю села ще достроїти прості хижі, бо так ся стало, що у мене торговиця та й театр обсталися на крайове села, а сяк не має бути. Я сюди ще просто пару простих хижів докладу. То б мало бути логічно. Ну так, це типу такого не буває, щоб театр був десь з краю. Десь у гузиці. І той суд руїни замка, наприклад. В чомусь я інспірувався Невицьким замком, а в чомусь просто імпровізував, так? Тут є велика зарва, видите? Та із цього боку якраз і дньому не можеш підступити, і дньому є лише один нормальний підход із цього боку. Та туйги бися заходило в замок. І туйка тепер каже якийсь, бомж, я не знаю, кось туй поселився, знаєте. Це я звідти стрімлю. Гедзю, мабуть, ріже очі нові текстури. Та ні, нормально. Мигаль, треба тобі йти у Crusader Kings і робити Подкарпатську Русь на ушедкий світ. А ви знали, що у кожному русинському селі був свій приватний флот? Приватний флот, авіація була 100%. Авіація. Зараз я вам покажу, яка тут була авіація. Цика. Уі! Що я спати не можу? Оце я посміявся з того мему, дякую. Та пішли ви нафіг зі своїми мемами, якщо чесно. Корабель-хустяник. Зараз будемо йти гоникати. Єно, що ще вкажу, тут у замкові є спрятане золото того графа, який тут жив. Ага. Видиш? Так воно якось А без ніфіга? Бо і це насправді фейкове.
а по-справдішнє туй. Ага. По-справдішнє туй. Ні? Угу. Це вже мало май серйозно, ні? Бляха, якби це не. Ну, якби. Скажіть, що було би прикольно, якби це не Мигаль не намагався зробити якусь реконструкцію історичну, потім можна було би зробити з цього замку катакомби під усім селом. Десь там в потік залізаєш, Так, спустився в Теоретично, катакомбу. теоретично, ти відів, там ще був спуск далі, долі лиш просто зарватий, ось його завалило. Бо Полорове той мав бути підземний виход, який вів кудись, ну, у другого бока замка, десь із нього мало бути вийти. Часта практика, так майже замки інакше Айно, будували. їх іншаки не чинили. Насправді, є смисл, насправді, десь туй, наприклад, учинити якийсь виход, і там би була лодька пришвартована, знаєш, ж можеш в критичних ситуаціях утікати. Тільки треба задонатити, обись учинив паланок. Та не кілько, я насправді радий би був сам 5 попробувати. тисяч гривень. Айно, 10 тисяч гривень. Ідемо никати індустріальну зону села тепер. Історичну частину, можна казати, докінчились ми раз. А правда, що русини придумали першу у світі ядерну зброю? Першопочатково використовували ерошпішту для цього? Ні, дзьобачку. Русини не придумали нічого негативного. Все позитивне, що є в цьому світі, ну, це придумали русини. Ото був сайд-ефект. Просто руснаки придумали дзьобачку, варена пасуля з цибулею, а атомна бомба стала сайд-ефектом просто, розумієте? Точно, точно. Така ж правда, як і вулкан із Бограча у Берегзасі? Берексас. То де? Берегово. А, Воно ся по-мадярськи кличе Берексас. угу. Значить, люди. Ну, тут дуже класична така хишка, стріха із. Йой, я оботока впав. Стріха із соломи. Айно. Це потім прийшли українці, навчилися від русинів, як робити. Сі, видите, посадили ту ягоду не просто так, а обигної ще не було видко. Бо там, ну, корова десь мусить то дівати, айно, а то тут, видите, якраз ягоди посадили. Ну, то типа до сусідів чи то їхнє? Ні, і це малини, гиби мої. Я газда туй, та це мої малини. А бо там гноїще сусіду, воно кудись мусило бути. У берега не будуть пущати. Туйня ще обурюх із сіном. Ні, та гній Та й в мене теж, видиш. від корови не викидували, це здобрило його, потім не, Так ясне діло. не пускали. Та. Що сижу на мадярах, нікому галяй, душа ся сміє. Гроші давай за таку цю. Ну. 10 гривень, що? Реально ноч нащадок русинів. Вся арійська раса це Ну, туй су ділянки. Ділянки, людські дараби. І все, не каж душа ся радує. Булі посажені, кіндериця в когось росте, файно. А туй фабрика. Фабрика доста велика, і вона насправді фунгує. Це фабрика, яка чинить вальки та й тиглу. Ож. Ну, я вам укажу, як ото фунгує. А у мене, в принципі, земля і була. Туйка стає робітник і тручать землю. Земля ся мочить автоматичним мочилом, а ту і далі тручав ту того бока, і ту воно цяпкалами, видите, стікат гет. Це так і було по факту. Це коли додавали оці крапельники і механіку з глиною, то приїхали моджанги. Ноч просто списав з урбарія Ноча вже тоді не було. Це приїхала Агнес, подивилася, повивчала русинську історію і зробила, як має бути. Що таке тигла? Тигла. Ну. Цегла по-українськи. Адам та Єва також були русини. Ну, поки... Ну, нормально, доходить нарешті до людей. Доходить до... Так, там ще 2 треба. Йой. Але правда, Мигаль, що Воловеччина – це Бойківщина? Насправді ні. Я дивився по карті, там територія, по що карті. це Бойківщина. Я можу теж парадну карту намалювати, але вона мусить бути на чомусь основана. Насправді, я за це можу окрему лекцію прочитати, то не до теми цього відео. Бо по факту никай.
бойка як самоназва не фігурувала. Значить, люди так кликали своїх сусідів. Там живуть бойки. Руно так і люди у Кушниці кличуть брончан з диркунами, а вать там лисичан з воряниками. Або це не значить, що є якась етнографічна група, яка би себе кликала з воряниками. Так? З бойками ситуація маленько інша, бо за перше, термін бойки як назву етногрупи увели іще вчені Російської імперії, аби обозначити галицьких верховенців, або в якийсь час ота називка прижилася і як самоназва. Значить, і це термін, який із екзоніма став автонімом. Значить, появилися люди, які вже на себе казали «я бойко», або то були зась лише галичани. Або далі пак етнографи почали ним приписувати і верховенців із другого бока Карпат, лише споза того, ож бесіда і матеріальна культура у них була доста похожа. Но то ще не значить, ож і це тут і самі люди. Ну, по факту, і це нав'язана, як би то пустити, і це прескриптивний метод. Ож етнографи самі рішають, яку етнографічну групу буде, не звідавши саму челядь за то. Та хто там тоді на Воловеччині був? Ну, пак руснаки, а це приписував вони себе до Ясно, бойків, ясно. ото індивідуально. Руснаки їм Америку повідкривали, ну ясно. Ну, значить, видите... Гедзю, за скільки відсотків ти розумієш? А, на скільки відсотків я розумію Мигаля? На 98. Лише деколи є такі якісь слова, що я не шарю. Ну, звідалися, що таке тигла. Значить, туйка сись кал висихат май на глину. Глину я забирав, айно. Далі ту глину робочі туйки грузять у возик, і возик тручав ту печку. Тут у нас є велика піч, видите? І вона переплавлять глину уже на тиглу. Ну, воно, видиш, і це повністю функціональна фабрика. Дуже гарно Мигаля. Лиш мусить ще бути ручний компонент, якось мусить ще ходити і то закладувати сісі. І возик повісся на місто собі. Або це ще не конець. Цей возик із фабрики може йти далі на причал. Або я забув казати вам адміністративну частину фабрики. Тут робочі ходять у кантину полунати. А чого вона така підкопана, якась під цим? Де було місто? А, ну ясно. Бо раз фабрику поклали, дали кантину. Після німецької почну вчити русинську. Ну, видите, тут теж дуже класично, можеш сісти, заїсти, тут їсти чинять. Все дуже по-простому мені ся видить. Все дуже скромненько, файно, можеш руки помити. Кантина добра. Айно, можеш посидіти, покурити, і є навіть куди вивірити недогарок. Тут баня, там сіль добивають. І теж, видите, возиком її пак везуть. О, а в нас десь відкривали було, Зеленський приїжджав, типу відкривали цю тему, копальню. Ну, видиш, тут соли доста є. Великі залежі соли. Туй, та й туй кіко соли, і туй на годи. В принципі, індустрія новоселиці почалася якраз із соли. Вони тиглу почали чинити вже постфактум. А щось не... А тоді тут мало би бути більше довкола неї збудовано. Довкола саме цієї шахти. Якщо тут не треба було ніякої переробки, розумієш? Просто сіль в грубому виді добивалася і експортувалася. Бо це були майлегкі гроші. Аби ту сіль ще там, і можеш, наприклад, подробити, промити від примішок всяких, айно висушити май на чисту сіль, а то лишня робота, то треба було десь чинити, а люди, видко, на то нараз не мали часу, вони експортували нараз грубу сіль, а вже горітим виросла фабрика на тиглу постфактум. І тепер уже... Мигалю, а є якийсь русинський словник, книжка? Є. В даний момент майповним, є много словників всякого ступеня професіоналізму, так? Майпрофесійний, майповний, ото словник Ігоря Керчі, но він російсько-русинський. Вам ся такого гоно не полюбити. Бо українсько-русинського в рамках того словника раз не є,
но в перспективі може бути, бо тепер Юрко Капац на своєму сайті, він має онлайн-версію цього словника, бо ви не будете собі тепер купувати тритомник тот. Онлайн-версія є, но там ви лише з російської можете перекладати. Або на другого боку ви можете просто ввести туди русинське слово, поникати його має точне значення з описом, бо там не лише переклад слова, там суть приклади фраз, видки, з яких джерел бралося то слово. Ми туйкайно на Причалові, видите, аж сюди вивозили сіль штреков, і туйки краном її загружали на лодьки. І лодьки пак сю сіль везли куди треба. Це основний експорт. А імпорт гризачка, видиш? Імпортують дуже вкусну гризачку. І можеш поникати, як лодька визирати у середині. Тут є кабіна управління, можеш рулювати. Так, точно. Це лодка наполовину лодка, наполовину винищувач. Бачиш, оці взяв, підняв наверх, лодка полетіла. Русинські технології. Спати під звіздами. Русинські технології. Бо українці не вважають русинів національністю, для них то ушитко українці. Це типу просто така болюча, історія. Індивідуальна тема, бо суд подає історики, які придержуються такої думки, суд подає історики, які придержуються другої думки, або тепер основна державна позиція така, руснаки не можуть жити як окремий народ, а мусять бути частиною українського народу. Спекуляція не на сесь стрім. Я би радий вам указати історичне руснацьке село. Значить, такий водний транспорт ми собі можемо представити. Правда, що Мигаль жорстко вміє морозитися від усе? Від хоч чого? Він зморозиться на рівному місці, в нього щось запитують, а то не на цей стрім, то там на потім. Никите, Роман Губатий звідається цирунявкось русинську по списку Сводиша. А чого Губатий? Руняв я років 5 назад. І по списку Сводиша русинська має менше общого з українською, як білоруська. Або список Сводиша лупина. Він не є якимось об'єктивним джерелом судження по наближеності язиків один і другому. Значить, список Сводиша – то класна бавка, або лише бавка. Розникувати список Сводиша як серйозне, лінгвістичне джерело, на яке можеш упиратися у вопросі близькості язиків між собою, не можеш. Ніякий серйозний лінгвіста на сякое не пристане. Але це питання не на цей стрім. Ясно чи ні? І туйка є, наприклад, складик, деся ладить сіль на експорт. Видиш, туй торбонцо утручав сіль, так, геть, тручав сіль. Сюди, туй складуть, а туйка плафонця утпират, видиш, уби мож було краном загружати нараз. Розумно. Фосоне. Класно. І туйка є маленький гуртожиток діла тих, хто робить на Причалові, бо соляний Причал є давно. Туйка, видиш, я дуже цікавлюся українськими діалектами, але їх повноцінне вивчення діло хоч цікаве, але складне. То не про діалект. Туйка сторож жиє, а туйка гурі до 4 людей можуть жити нараз. Чекай, а це ми куди зайшли? Це, тут, де русинський флот. Що за будівля? Я про флот. І це кварталь робітника. Це такий, гуртожиток тим, ко робить якраз на сьому, на пристані. Грузчики всякі, по факту, такое. І тут, видиш, сторож може бути, тусити собі такий. За флотом треба. Бо не пікрали, пак тут сіль лежить. Все дорогое. Ні. Так, сіль би і так не покрали в промислових масштабах, бо вона тяжка. Хіба так десь суп посолити.
А, ну, Мож Може, взяти і тут уже повезти. готове. А ми у нас в українському Ютубі. Чекай, що? От би у нас в українському Ютубі був свій гет. Що? Аж ти тепер... А, я тепер у русинському Ютубі. Та Ай, пішли ви нафіг, приколісти. Що, ненормальні чи що, офігевші? Ну, і можеш казати, на сьому ми кінчаємо екскурсію по індустріальному районові села. Туйка, між іншим, є ще теж Криниця. Сюди приходять набирати воду робочі. Ну, бачу, в русинів криниця, будь-яка ця, там райські квіти ростуть довкола цього. Ну, там, Семокляник. там ну, там то Семокляник. не просто так. У русинів будь-якій водоймі там розквітаються лілії. Ну, ясно. Ну, і це ще не конець. А знаєш, що роблять робочі, коли вони на полудне заїдять, і в них ще є там 15-20 минут перед тим, як ця зміна зачне. Ну, скажи, що. Ідуться купати. Ага. Ідуться купати, я тобі зараз кажу. Так класно. Туйка за фабрикою є... Сідають вони курити, що ти розказуєш. Туйка за фабрикою є таке класне місто, де ся може купати. А, прикольно. Прикольно. Тут в брусятя, видиш, висять, сушаться, туй лежала, опа, оп. Можешся скупати, кой тобі дуже жарко в літі. Ну, розумієш, робота тяжка фізично, ти прієш, до літобов тече, солений, скоро з тебе будуть експортувати сюляне з бані. Ну, і ти ся туй скуплеш, далі собі йдеш туй, посушишся і такий, ох, класно, класно ся жив в Новоселиці. І верташся пак назад на роботу. А я одного разу, я вам розкажу прикол, я одного разу, Мигаль, типу, прикольнувся, що потім з тебе будуть сіль збирати. Я одного разу бачив такого діда, який, ну, типу, під час цінокосу він косив, і він прів, і в нього реально на спині, потім, коли він... Висихат, айно. Сіль. Там біла така. Ну, стандартна ситуація. Ну. А туйка ще є, хіба, адміністративна частина цієї фабрики, туйка на другий етаж кіть вийти, та туй видиш така бухгалтерія, хіба, робочий кабінет, книги, ось, ну. Ну, та бачу, ну, поверни на робочий кабінет. В Русині в робочий кабінет з глобусом. З ну, комп'ютером. Типу, щоб контролювати ситуацію на всій планеті Земля. Ну, та ясно. З комп'ютером, це які це роки, ти казав, село якого? 1928. Ну, так, комп'ютери тоді вже в них були. Некий звіда, це їхвель. Мігалю, це правда ж, ви орендуєте єдно житло на двох? Ні, геть жиє у мене у півниці. Гетзо Данжен у мене є, коротше. А той дід випадково не жарив бабу в сраку? Той, що косив? Це павук. Найнич не кажу. Мітьо Барвінок. Отако. А, паук? Це Паук то другий. Не знаємо, за діда дуже мало інформації. Айбо є в нас інформація за кабінет газди фабрики. Туйка його кабінет, і туйка у нас у музеєві перший вальок, який на фабриці виробили, його не продали, він у кабінетові і в музеєві на стіні висить. Перший вальок. Круто, так круто. класно. Це круто. Ну, ти можеш вийти на стріху, кі треба там світла полажувати, щось таке. У півниці з коровами жиє. А, є там півниця така, у тій хижі я указував. Ну. Така класна. Ну, і тут можеш ще вийти на перекур, тут у них є окремий виход такий, фешацький. Можеш вийти на перекур. А це гоп, до речі, про перекур, бо тоді курили всюди. Були місця для куріння. Тоді курили де хочеш, у лікарні, ти в можеш було школі. Покурити сидя. Ага. Ага, Ясно. ось був бонус. Я ще, до речі, в дитинстві, я ще навіть таке бачив, що, типу, було нормально в барах курити. Типу, я це ще трошечки застав. У Сесега, звісно, хотів зайти, бо мені ся той... Реально перший валюк, чи це ти для красоти поставив? Ну, полоровий перший валюк. А. А по справді я не пам'ятаю. Не точно, що не перший, по-насправжньому. Воно ж не, це ж ти не перше будував. Ні, тоді то ні. був не перший валюк у світі, точно. Що ми ще хотів указати окрему стайню? Бо є, наприклад, ще сяка хижа, і ця хижа має таке планування, як мала хижа у моїй баби Гримотки. Ось тут є сторнац лише на половку хижі, у середині... Ні, ну чекай, я тебе переб'ю, того що Владьо і Інпер уже 10-й раз пише, І пнарь.
Що він такого не чекав. Та Все я не може чекав. бути, все може бути, все може бути. Мій Мигаль не чекав. Я його перед фактом поставив, двері постукав. Це. Він може думав, аж банить його меседж, бо видиш, він кожен раз по-іншому його писав. Перебач, Владю, я не встигав читати чат, бо дуже много пишуть. Я на сякої не навик. Ей, Не сердися. хто в Мигаля сидить на стрімах, знає, я йому поправив, що тепер немає затримки такої довгої між тим, що ви пишете, і між тим, коли Мигаль може прочитати. В нього раніше стояла убійственна затримка, така, що коли типу ти трансляцію в 4К проводиш, ти таку собі ставиш. Ну, типу, зараз ні, зараз нормально має бути. Ну, та що хотів поїсти за цю хижу? І ця хижа має таке планування, і мала хижа у моїй баби Гримотки. Ось на пів хижі маємо торнац, і далі маємо ще дві світлиці. Є на всього бока, і на всього бока. Тут просто одну маленьку не так напаровано, бо і там жили люди у баби. Ось там була баба, там був і молодший син із жоною та із дітьми, а тут і кухня була. Або у рамках цієї хижі я так учинив, що тут є велика світлиця, а тут суд розкладений кросно. Штуся чут покровці, то сесе. Заборонили курити в закладах в 2006 році. Ну, в нас, може, пізніше заборонили. Ні, май пізно. В Ужгороді то насправді десь у 2010-11 поголовно було прийнято, бо я так тямлю, що в 2008 і 2009 всюди курили, усяде такої. Там вже Мигаль налаштований на 4 тисячі глядачів. Аня, ну це по факту. Мені все щось відділо, що там вже має бути ніч. Ну, а на що я се указував за цю хижу, бо у всякому трафунку, кой у хижі су дві світлиці та стайню клали окреме. І у нас тут є, видите, парадна стайня, покладена і окрема будова. Чекай, світлиця це Ну, вікно. хижа, ні, велика хижа, де ся видко. Дві Де ся видко. Тут світло. Угу. Ясно. Ну, є таке слово, і світлиця, велика хижа. Угу. Ну, та чиниться окрема стайня. І усі у стайні у нас є, ну, на трусятникся не твориме, там труски окреме, а епін у самі у стайні. У нас є чурь, туй сіно, туй судбодні, там, може, не знаю, капустася квасити, чи щось таке. А оборіг десь є в тебе? Оборіг у всього газди не є, там далі є, я вкажу. А туйка сама стайня, заходимо, та туйка буде прив'язана корова, туйка є стьок на на муст, ну, гнуїся вимітує на гноїще туди, ясне діло. А туйка кури живуть. Над свиньми, туйка загорода на свині, а над свиньми кури. Одна курка там. Ну, перебач, там було... Одна курка. Вони- А чого не на... А, ну там не Вони приведеш. повтікали, я їх відкрив. Я хотів казати, чого не наспавниш, а це не креатив. І це не Точніше. креатив, або, ну... Ви будете цілуватись? А кількось та готові задонатити? Ну, видите, і це похожа система була насправді у нас вдома. Ож, ми на зиму кури закривали у великій стайні над свиньми. Ож у нас всяк теж було сіткою затягнуто, і кури над свиньми собі жили, бо тут було тепло. У окремому потачі вони були у літі, а на зиму ми їх всяк закривали. І в них теж була така класна теж такий, ну, крадічки, такі ступні дерев'яні, дуже похожі на сесю штреку, на сесю колею. Ну. А це, до речі, такий прикол реально від корови, від худоби, дуже тепло. Дуже тепло. Вони великі, Взимку. вони дишуть. Угу. Можеш включити читом креатив і наспавнити худобу і Ото- робочих на фабрику. Ото по тому, коли вже перенесу на сервер. Бо, розумієте, і це тепер мій локальний світ. А ти будеш потім доробляти щось у креативі? Буду спавнити робітників. Селян. Ну, бо я не хочу, закить я се ту строву, я не хочу, бо вони мені ся путали під ногами, мене то дуже мерфелить. Я хочу сам... А то не за високо вікно для гною, нащо його так високо підіймати, воно ж тяжке. Ну там пропорційно інакше не можна було поставити. Що? І плюс
Плюс, воно не могло бути дуже низько, вікно для гною, знаєш чого? Бо якщо воно дуже низько, то воно потім з вулиці, ця гноянка, вона підіймається високо, і ти не можеш потім повикидувати на вулицю. Вікно на гній мусило бути вище. Там висота нормальна була. Екшен. Нагальний шоу в житті, так. Так. Хто то написав? Ще раз таке я буду, покладу вас на тему. Так, у мене ся спозад вас поламав тот. Тотем. Не тотем. Тот, кресало. Мені тепер треба нове кресало чинити. Я тепер цього не можу запалити. А його й не треба палити. А цього нащо тобі палити? Тобі за нього не дасть бедоми. Тобі лише дасть до того, що і справа. Пакайно, я всіх палив. У мене вже традиція. Я Це є всіх то палив. правда, що сніфери вимерли, бо їх русини перебили. Перепалили. Ну, у 1928 годі ще чий суд. Фотографія остання сніфера якраз тоді. Айно, колоризовано. Угу. Та фото в кольорі реально. Я ішов, треба мені було кресало вчинити, просто бо вже бі було. А голова села, сільрада якась. Є щось таке чи ні? Ні, ще не є. А планують? Ні, бо традиційно так було, коли вибирали Бірова, та якась робоча документація була просто у нього вдома. Оскільки треба було рішати якісь діла, та йшли до Бірова думі. Така концепція гей-сільрада, окрема адміністративна будова почалася появляти вже у чехословацький час, і то не всяде. І воно стало мусейним компонентом села вже лише в совітський час. А до того, та навіть в Ужгороді до 1880-х якихось годів не було ратуші, і бухгалтерія Вароша була у одному великому шифоні, який був у Бірова дома. І коли вибирали нового Бірова, то просто тот шифон переносили до нового Бірова. Я не фіглю, усе як було. Це задокументований факт. І тот шифон тепер у Ужгородському замкові в музеї стоїть, я його видів. Прикольно. То такий величезний дубовий шифонище з двох частин, і на них ручки такі великі, що якраз його переносити удобно. Прикольно. Це, добра фігля. Так, Нагалю, а ти пошту указував? яку пощу? Пошта. Ні, я профітькав. Чекайте, треба мені кресало вчинити. Аж так тобі дуже горить. Акі дораз ще будуть тут і фраси? А не маєш відразу лаву? Його дуже зручно лавою підпалювати. Під нього ставити. Нема тепер. Все, вже й не треба. А ходили русини в Незер? Щось вони мали там? Якусь інфраструктуру в Незер? Видав ще ні. Незерську інфраструктуру. Пощу указати, айно? Добре, біжимо на пощу. Тут ще тут дві бідняцькі хижі біля церкви. В Незер ходили мадяри. Вони з нього Вони виходили. Вони витиття розпішту принесли, ні? Може, сте не виділи з таких обновок, я перед церквою поклав мур. Він дуже похожий на тот мур, який був у Кушниці перед церквою ще донедавна. Його пак поремонтували пару років назад. А років 10 назад сперед церкви був такий мур, просто ще були ворота, вони були в основному відкриті, айно. І тут мав бути хрест, але представимо собі, що це хрест такий. А чого не хрест? Бо там він би дуже масивний був на всяку раму. Бо він має пропорційно визрав, там мені треба би було всю арку має велику вчинити, бо ібн хрест був адекватний. Ні, то де? Май мало Сході. на один... просто у другого бока гиби? Ну, спробуй. Мож. Спробуй. Мож. Що то вони, чому вони? Що то за церква така? Церква Великому... Святого Сонця. Точно. Не, та русини мали свої теми, то факт. Це ви в кого такі файні зібралися? На нейтральній території, щоб підписувати мирні договори. Чули про Тихий в океан? Каліфорнії. То русини заспокоїли. Окей. Все весело, все смішно. Ні, ну став, подивимося так. А я просто по-інакшому думав. А як може по-іншому?
Ну, це Ну, краще. хрест. Це Це вже хрест. краще. Ну. Це вже краще. Ну, видиш, Я- ти вже привніс у Новоселицю щось своє. Я просто думав, що оці нижні, типу, нижні сходи, щоб вони не отак вверх ногами стояли, а все одно, типу, по-нормальному. Мгм, І воно мгм. би він тоді, може, худіше виглядав. Ні, я думаю, так ліпше. Ну, краще, Так краще. ліпше буде. Зробив Добре. якийсь бублик, церква з бубликом, що за тема? Церкву Святого Бублика. Ну, так. Ту ви церкву, видите, можна насправді закрятати дули та такою на торговицю через перемітку перейти. Хоба, Угу. хоба. І тут ми вже на торговиці, а тут такої поща. Пощусь ми насправді забили указати. Поща. Вона теж має доста скромний вид, і як одну організована поща, я насправді інспірувався Іваном Тарковичем, тот, котрий фангеймер, тот, котрий на коцках має великанське русинське село. Бо поща, яка була у Кушниці в селові, була ще маленька в цій. Та я ним не можу інспірувати. Ну, тут видите, тут дві лавиці, де чилять може чекати. Кіть велика очередь, айно, тут є сись прилавок, ось можеш зайти, і тут, ну, шорити кому яке письмо, воно тут посилка якісь гонне бити, айно, на стелажах, а вать даже туйки у боднях, щось комусь, якісь телеграми гонне бити, ні? Якісь письма. І воно стояло, типу, воно було в одному, не було окремого ну, типу, тут ти не робив окреме приміщення на всяку цю макулатуру. Ні, теоретично могла бути айно ще одна окрема технічна міцність, це можна було тут перегородити, типа, айно, Мгм. щоб була Я так і єдна думав. стіна фактично з полицями, і тут би був сись прилавок так, як він є, ось просто можна було вийти через прилавок, бо було може через прилавок зайти в технічну міцність, поглядати там тут і посилки, або не менш поширеним був і такий варіант, коли воно було все в відкритому виді, бо сама хишка є доста маленька, у ній не було смисла чинити ще одну один перестінок. Ясно, ясно. І сякое часто було, аж окрема будова пощі у селові була майчасто, і окрема будова сільради. Угу. Так у Новоселицися і стало. А Такої з нас довго до Мигаля було добиратися, чи через дорогу перейшов? Через тишу через перевал. А, через перевал. Так, хто з вас старше? Мигаль, я кажу, Мигаль як нормальний відьмак. Йому там уже енна кількість років, а я лише відьмак учень, того я ще молоденький поки що. Так, ідемося виспимо та йду ще укажу. Ні, якщо це серйозне питання, то Мигаль старше від мене. Піцицько є, айно. Трошечки. Айно, на 4 дні. Раз мене досягли, а він ще 4 дні чилив. А, З Каліфорнії довго летіти, айно, правда. ні, то там автобус Каліфорнія, Лос-Анджелес, він... 28 гривень, кажу. Ну, Ставка вже не мінять пару годин. Іду вас іще поведу на... поставте лайки, до речі. Пліз. Можете покласти і лайк, і того, і бультер'єрів, і яких псів маєте, в принципі, я буду радий кожному. Но, і тут є один з найфайних потоків, які я чинив, і це кам'яний. Ось видите, тут видко ж вимита скала, теж вогкое все, і, потік кам'яний. Він це теж тут зачинат. Та й вірба, видите, вірба крива така, ривлива вірба. Знаєш, що було би класно, Що? Мигаль, зробити? Я собі подумав. Там же відкрий карту. Там же є по річці. Було би класно зробити, щоб десь не по цьому потоку, а там, де вже ріка, було би класно собі зробити, що десь за Гачену. Я думав, у мене була задумка вчинити електрарню таку, Угу. або я порозумів, що воно аж дуже буде вибиватися, бо такого посправді не було. А гатькіть була така невелика, яка допомагала бокорам. Або щоб діти мали де купатися, щось типу того. Пак дітися
туй куплю, туй доста міста. Це такої генатисі, ж були великі бовчала натуральні. Бо, наприклад, у Кушниці, там у Боржаві були лише 2-3 міста, де була вода більше 2 метрів, то були такі індивідуальні бовчала, а інших люди собі ще гатили. Правда ж, ми собі кітваками гатили якийсь дарабрік. Гатили. Або і це формат села, який не на верховині, а вже має у низині. Видите, бо у нас тут є єдна полонина, на котру ми дораз йдемо, а більша частина села на руному попри тису. Костя читаво поміняв щось за літо. Хто? То мій Мацур. Костя. Офігевші чи що? Ну я пройшов другу стадію як покемон. В мене друга стадія еволюції. Ну. Так і є. Так і є. Хрест ти ще не поклав на полонині зверху. Ні. Ще село не фіналізовано, це правда, я кажу. Суть ще елементи, які треба дочинити. Туйка де сала, шайно, той має бути хрест. Я си так думав десь у всьому місті, бо його з села було видко. А сала ж ти, до речі, поставив на самій верхівці. Це мені здається, на самій верхівці не робили, не ставили. Дуже вітер обдуває. Правда, або той міста не є іншак. Той, все, видиш, руного тільки, та мені треба було сало ж класти авать туй вже гиби по прихащу. А по прихащу я не хотів, бо там вовці. Причому я не фіглю, тут реально майнкрафтовські вовці, і вони будуть їсти овець. Це прикольно вийшло. Маленько, небезпечно буде. Росини – це дуже добрий народ, викопали всім Чорне море, самі в річках купаються. Це неймовірно, ми дожили до цього панове. Реально, Микола, правду каже, третя стадія вже почнеш говорити по-руснацьки. І туйка у Салаші... Співати я вже буду по-руснацьки. У Салаші у нас теж доста реалістична концепція, ось є велика кошара, від котрої йде пак перегорожена маленька кошара, і поміж ними ми маємо такий пропускний пункт, ось туйкася доїли віці. Єден ацяк сідав, і мав віцю, закривав воротця та доїв її, і далі виливав молоко у великий горниць, пущав віцю далі, і так по єдну вони пропускали кожен вечір, всякся у Салаші до отвіці. А далі то молоко, туйка заливалося у великий, не в гурдів, а у казан такий, і заливалося воно через смерекові туті. Замість фільтра, замість марлі, через смерекові конари всякся проливало. Прикольно. Воно ще й освіжало. Я не знав такого. Бо по факту смола смерекова, вона має і антисептичну дію, вона там бактерії вбивати якісь. То взагалі win-win situation. І класно я зробив, ні? Воно так на огньові, хоп-хоп-хоп. Дуже класно. Прикольно. Це цікава штука, що через хвою, через хвою, через гілки там з смерек проціджували молоко. І чинили сир. Гець так коменти на своєму каналі не читає, як у Мигаля, думайте. Та Мигаль рулює, а я лише читаю, а що? І тут ще така колиба вже гиби полотняна учинена. Теж можеш посидіти, погрітися. Та й Салаш, в принципі, все. А тут по справді вовці бігав, то я думав, що не будуть ходити гаркуніти на моїх овець, а мені ся такое не любить. Тут вже хаща, темна хаща, йой, ні, не гет. А зробити якийсь десь збоку циганський табір прибудований. Цигань табор, кампець. Ні, це було би тема. Із хижачками такими. Невеличкими, та вони невеликі собі робили. Цигань табор я собі не продумав насправді. Це добра думка. Вони не всі, вони збоку від села, їх не пускали всередину. Якраз за Зарвов може там йому чинити цигань табор туй. Це, до речі, дуже прикольно в Скайримі. Каджети ж списані з ромів повністю. Їх так само не пускають усередину в міста, вони собі попри містах розкладають свої ці намети. Це прикольна тема. Ні, за каджитів у Скайрімові правда. Не лише у Скайрімові, в принципі, в Elder Scrolls. Добре.
щось ми ще не поникали, видав, не були ми ще у того челяника, у котрого пчоли. О, цікаве питання. Чи є у русинів свій Котляревський або Шевченко в плані того, хто почав писати своєю мовою? Ну, тут тяжко оповісти, бо це був Шевченко українським Шекспіром. Ні. Ну і Котляревський не був таким. Просто глядати такі аналогії тяжко, бо в кожному окремому язикові тут ті люди, в кожного окремого народу тут ті люди мали маленько іншу роль. А кітникати ось тако, посправді, перший почав основати народний язик у письмові, і як по-серйозному, то був даже може не Духнович, бо Духнович дуже много писав язичієм, так, ну, гіби штучним літературним язиком на базі церковно-слов'янського із елементами народного. То тепер читати, та воно не буде ся видіти живим, воно нікомуся не буде видіти по справді живу русинську форму. Тот самий Антоній Годенка писав, так і говорив. І я би насправді його поклав вище Духновича в плані... хоч Антоній Годенка не був писатель. Це дуже важливо розуміти, що він не писав ніяку поезію, прозу, нічого такого. Він був взагалі історик. Но він писав свої історичні трактати, подакотрі, якраз своїм живим язиком, і вони дуже живо написані. Поглядайте збірку, дуже легко нагуглувати, напишіть «Час гурших і вода». Ото збірка статей Антонія Годенки, котрі ушорив... Русинська збірка модів на Майнкрафт. Збірка, котру ушорив Капраль, Мігаль Капраль, так? «Час гурших і вода». Чучка мало чудний персонаж. Він пише файно поезію, але він як челяник, мені це не дуже любить. Або то таке, не будемо сісь у тему тепер. Це не для цього стріма тема, та-та-та. Никайте, той же пчолар, це його хижа, теж на першому етажові у нього стайня. А Чучка питається. Пак я за Чучку і кажу, Чучка такий... Чучка має класні вірші. І своїм рідним ужанським баранинським діалектом. А він, це письменник сучасності? Айно. А він живий. Айно, тоді не кажемо. Тоді нічого поганого не кажемо. Можеш піти з ним ще заприказувати. Почекаємо. Він ще годин бути мало острий на язик. Туйка... А Мигдаль це скорочено від Микола чи Михайло? Який Мигдаль то скорочено від марципан. Тут пчоли живуть усього газди, і усього газди теж така хижа. Видите, ось у нього у цокольному, можна казати, штокові худобина жиє, тамки. Ту їм тепер був, пробуємо пчолу випустити. Штуйка в нього худобина, сіно, там якесь закладування, а той горі в нього гіби хижа. І споза того, що він пчолар, бо однарю ж в нього і пчол много, в нього суд споза того якісь гроші, бо він продає мед, та він собі може дозволити 2 окремі комнати. Ось у одній у нього кухня, та й їсться, а у другій він спить, та й у нього є дорогезний шифон із темного дуба. Круто, крутий. Шифон із темного дуба, і це вам не фіглі. А, і кота та пустили. й мачка. Не пускали, не робили таке з котами, не було такого. Він той кріперів відпужує. Окей. В нього є своя функція. Ну, русини вони перші придумали, що котами можна відлякувати кріперів, то по факту. Та й на під може піти, так і має бути. На під треба було більше всякого сміття накидати. Як традиційно. Я пак намечу, Що Мигаль приїздив до Гедза у Каліфорнію? Ні, це я до Мигаля в Лос-Анджелес на автобусі Каліфорнія-Л.А. Каліфорнікейшн. Точно. Та всього челяника то є... Єгиптяни і русини, що? Що єгиптяни і русини? Думайте. Єгиптяни зверталися до русинів, коли хотіли строїти піраміди вперше, коли робили. Не знали як, прийшли до русинів, так і так. Подивилися, що в русинів там такі... Вони прийшли до русинів, єгиптяни, як все було. Прийшли до них, дивляться в русинів
отака купа золота, величезна купа золота. А то хижа. То просто за хижу стояло там і ззаді. Обуріх такий. І вони собі подумали, що і ми таке зробимо собі, лише вони там з чого мали, з піску, там, з граніту, вони собі такі зробили купи, лише, це піраміди вони такі наробили собі. Ну, та той усього пасічника є в нього, коротше, свій болтик, туйся продає і свічки можеш купити, і мід, і вощину саму, все так і має бути, все дуже паранно. Свічки си можеш набрати ще й фарблин і суд. Ви весь стрім збираєтеся обзирати Новоселицю, що на Хардвінд потім. А от не знаємо, а як піде? А от захочем підем. 200 гривень буде доната, підем, не буде, не підем. Ясно чи не? Кампець ти торгаш. Ні, то я жартую, але буде видно, подивимося по настрою. Я ще в якусь хижу хотів зайти, щось указати. Дідо Тіфус навчив їх облегчувати вес, аби то ті бетонні блоки класти. Айно. Це щось така магічна вже історія пішла. То ти за діда Тіфуса не знаєш? Я знаю, але те, що він знає облегчувати вес, це я таке не чув. Ну, то я. треба було знати. Так що... Це треба все знати. Поклади гетьзаут от бовтик медом торгувати. Добре. Ні, та заставку я би пішов, чого ні. Там, прикинь, Мигалю так, став би вже зовсім офігевший. Каже, що він, передумав би, не ставив би NPC, а, створив би там пару робочих місць. Що так і так, є ставка, там 5 годин на день, ідеш там, продаєш на сервері, на цьому, що буде сервер-музей. То ж, продаєш. Нормально. О, Мигаль. Я таку тему придумав. Ти потім... та нафіг. В тебе ж це буде на якомусь сайті, правда? Щось буде про цей сервер. Буде опис. Дивися, ти лишаєш свій контакт на платну екскурсію. На платну екскурсію? Платна екскурсія. Нормально, конкретно екскурсовод. Такое не тяжко буде зробити. А ще що хотів казати, наприклад, всього газди. Наприклад, аж кроме оборога, то у нього є рупа. Що таке рупа? Рупа – то така півниця, котра була окреме від хижі. Треба розуміти, ось хижі в основному клалися так ось які на землі, ось у них окремо півниці під ними не були. Півниця під хижою то вже новшество 20-го сторіччя по факту. А перед тим люди клали рупи. Рупа то була, можна казати, вонкова півниця. Деколи там робили просто також, викопували яму, метали сіно, на сіно метали булі, зверху ще раз прикривали сіном і замітували глину. Все, така була рупа. А були і такі рупи вже вичинені з дверьми, ось можна було спустити та, поникати, що там є. І це така маймодна рупа вже. Гет телепортнувся з Каліфорнії. Я повторюю. Ходить автобус. Каліфорнія, Лос-Анджелес. LA, Тричі на день. 28 гривень. Виходите на на Беверлі Хіллз Авеню, там стоять за 4-м номером віддав. Стоять тут, знаєте, з ключами стоять гойкають Лос-Анджелес через Осій, Лос-Анджелес через Ільницю, знаєте. Свалява через тото. Через причин. Хустачу Мукачево. Точно. А це правда, що Албус Дамблдор із Новоселиці родом? Є такі теми, але не факт, не можемо казати. Він був зводним братом того Коцконишинця, закладателя. Як ви ставитесь до того, щоб побудувати будівлю в стилі бароко або імпресіонізм, як дідо бабу жарив страку? Це вже я не знаю, це не прикол, це більше не прикол. Це вже типу, Все, мем офіціально устарів. Пройшов, умер. А доки повністю не набере, нікуди не йде. Це дуже щасливий гець, аж було кому ще сісти в автобус, бо інших би низько і не прийшов. А тут ще класний потік, я сись насправді чинив один із первих, за цими хижами. Тож, видите, таке бовчало, із нього витікає вода,
такий доста реалістичний потік, повимиваний, бо той ніко не же, дали всього бока, та той повимиваний, а той, де він вже йде по прихожі, та він уже укріплений май берег, видите? Бо той поміж газдівствами вже укріплено, ну, сякое насправді часто ся чинило. І той вже міст май такий, май читавий, і той затікат уже до сього газди у дворець, і туйка по його двірцьові тече. Сякое теж чинилося. Бляха, Мигаль, а прикинь робити через World Edit, прямо, щоб, ну знаєш, таке World Edit, Ай-яй-яй. щоб прямо зробити собі, ну це, понятно, в креативі це треба було би робити, щоб зробити собі прямо рельєф, який треба, як хочеш, зробити там якісь оці смереки, знаєш, там зробити 3 смереки, їх можна накопіювати, насадити собі, зробити цілий ліс. Ото вже дуже заморочно. Але воно би було дуже ефектно. Воно би було дуже ефектно, але в рамках новоселиці такої і не мусить робити. Ні, ну це тут ні, але так, якщо собі уявити, було би прикольно. Я насправді думав, може ще склонувати Ужгородський сканзен, а там би вже треба було якраз рельєф перечинювати, бо подладитися й тому, що там насправді є, на яких висотах, або... Насправді я не знав, це я до того проєкту насправді приступлю, бо не буде часу. Ну, та можеш казати, що ми цілу новоселицю обійшли. Не знав, це є щось таке, щось ми ще не поникали. Єно ж не возились штреку. Я планую то на серверові так учинити, ось зачаток буде той, де в мене штація. Я сесі чанки повитирав геть, їх не буде. Но буде і ця штація, та й ця штрека сюди буде йти. Ось у новоселицю требася буде вести. Ну, а вать можеш пішо через хащу. Може буде пішо через хащу йти. Це прикольно. Прикинь зробити реально, щоб треба було їхати в новоселицю, зробити механізм, щоб час від часу їхала вагонетка, чекати на поїзд. Ні, то б вже було досить напрямно. Вони кажуть, йой, мій якраз пішов, мусить йти пішо через хащу, айно. Ніяких гарних смерек у новоселиці, лише хардкор і бударі. Хардкор і бударі. Ну, туди можеш йти, кажуть, через хащу, а можеш повести штреку. Ну, та я так і планую чинити, бо може було спаун туй покласти на штації, айно. Або я хочу зробити референс до першого Half-Life, щоб на локацію треба було вестися штрекою і видіти всякі підказки. Бо, наприклад, в Закіся будете вести, та будете видіти замок, айно. Будете видіти салаш. А ви кобися заспавнили у селові, та ви б могли і не знати, що там тут і локації суд, а сяк ви попри них будетеся вести. Айно. І плюс, ну, я люблю штреки, я штрикар, і було б ганьба не вчинити такий референс до Half-Life. Ну, але колію мусиш тоді переробити, це що за японська тема, що вона так... Ні, нормально. По тунелю треба, щоб вона десь їхала. Це як нормально? Zero реалізм, zero logic. Zero logic. Minecraft Logic. А добре, що Minecraft Logic, але ми робимо real life logic, новоселиця, ні. Як повитирати чанки та видкися вести. Я не думав, що над тим треба аж так много заморачуватися. Ну буде станція в пустоті, правда. Ну, та що тепер? То невелика біда. Але тут теж zero logic. Чи це Minecraft? І це буде референс до Half-Life, правда. Тут буде просто і ця штація. Це все друге я повитирав, усього не буде. Буде просто ця штація, і того бока буде вести на новоселицю. Все. Може ще лишу фонтан, бо був фонтан. А тут буде спаун. На цьому березі. Всього не буде, всього. Я тут і чанки занулю. Бо у того бока ще теоретично можеш лишити ще штреку і у того бока, бо там село Лингарське. Бо це вже буде не русинське село, якесь друге. Там класна церква, між іншим. Бо там живуть якісь маленько другі люди з другими хижами. А цьому світу скільки часу? Десь 2 роки. А новоселицю ти почав будувати? Тепер у Єри, недавно. Я тут, можу казати, вчився бавити Майнкрафт. Я пробував поникати, що воно таке. Це був мій перший світ. Тут навіть суд, нелегальні білди. Перший світ. Прикиньте мати свій перший світ з Майнкрафту.
Та бо то було недавно. Та все одно, та багато хто його губить, цей перший світ. Я би міг і заплатити гроші за те, щоб свій перший світ якось відновити. Це прямо дуже круто. Ну, і це друге село, де живуть якраз стандартні, видиш, селяни. Угу. Просто я їм поклав церкву, бо в них не було церкви. Я їм поклав і Ну, Мигаль місіонер. великий гуртожиток, цех та й церкву. Угу. Вони, правда, спати не ходять чогось. Ну, та теоретично можеш наклонувати штреку он сюди, оби штрека не вела лише в одно село. Оби у два села може було піти. Не знав, на кілько то раціональна думка, але мені раз, що у Ленгарському живуть мадяри. Ні, гонно бити. Або туди треба буде хрест переробити. А ні, нормально. Ну, церква у Ленгарському у мене теж файна, мені ся вона любить. Я доста, по-багатому вчинив. Ага, ну це нічого собі. Це іконостас ні в року, ні? Мгм. Ну, все так і має бути. Просто у ній все доста темно, бо все з дерева. А й бо всякий було. Це було в Ужгороді в Сканзенові. Мгм. Ну, бо весь у старій дерев'яній церкві. Так. Ну, та всяк Так. автентично, Так. автентично, добрі. Просто тут ще мурник ходить, не знав чого. Це Так вже його на проблема. сповідь. На сповідь прийшов, айно. Багато хто цей перший світ просто видаляє і забуває за нього. Микола, не починай теми грузити. Насправді, навіть якщо забув про свій перший світ, було б дуже цінно на нього подивитися. Мигаль хрестив і це село, а до Мигаля там жили язичники. Бо в них не було церкви, слухай. То вони були не язичники, вони були невірні. Просто ні в що не вірили. Ну, я не удалив свій перший світ лише з-поза того, бо ж я на ньому за перше вчився бавити Майнкрафт, а за друге я на цьому світі і стрімив, бо ж на ньому повно контента є, там поникати 2 роки тепер перві стріми були із цього світа фактично. А маєш бекапи світу, поробив собі? Айно. Добре. Я почав робити бекапи світу якраз тоді, коли почав їм класти новоселицю і порозуміємо, що я вкладав много сил в якусь роботу і страшно буде її втратити. А це то дерево, яке я клав, Ну так, воно прикольно виглядає. кастомне, доста читаве. Та що, вертаємося в новоселицю, це йдемо вже дещо друге чинити. Нико не донатив на Hardwind? Ні, не Нико. було. А скільки в нас вже йде стрім? Година і 40 минут. А де ти це подивився? А тут Ники в ОБСові пише. А, точно. Вибачте, але я буду дрімати щось, так файно слухав тихенько, та ви мене приспали, потім в записі гляну. Це він оповіш, ми занудно Ні, говоримо. ну то це таке треба в донаті казати, а не в чаті. Десь на старому харді в мене одні з перших світів 12-річної давності валяються. Бляха, ну от в мене бачу, у мене просто дуже унікальна ситуація зі своїми старими світами. У мене, коли я починав грати в Майн, в мене не було можливості типу грати на компі в себе. І я робив таку тему. Я коли був у когось в гостях, вже не пам'ятаю в кого, мені подарували на день народження MP3 плеєр у форматі флешки. Це типу як флешка, але в неї можна запхати і навушники, ходити кайфувати. Там було 4 гігабайта пам'яті, мені здається. Я на цю флешку, я був у когось вдома в гостях, уже не пам'ятаю. Я на неї закинув, я скачав на неї Майнкрафт, я скачав на неї Java, і коли я потім до когось ішов у гості, я флешку цю запихав йому комп і грав у Майнкрафт. Прикинь. У тебе був світ на флешці. У мене був світ на флешці. Ну, типу, воно страшно. Я не розумів, чого воно так глючить. Ну, ясно, що з флешки воно читало. Скорість зчитування була. Але, типу, я викручувався таким чином, коли я не міг грати. Ну, і це потім. Там десь один світ я створив, десь другий, і ну, воно все в цілому не збереглося. Але це такий дуже унікальний досвід. В Моджанги, до речі, в них був такий прикол, вони випустили смарт-браслет. Це десь у 2015 році чи 2016, такий смарт-годинник, що він відкривався, типу, оцей ремінець він відкривався, там була флешка і там була готова Java,
він мав швидкість передачі файлів і Майнкрафт. І ти типу міг будь-куди запхати і грати в свій. Це одиничний такий від них одинична ситуація, одиничний екземпляр. І їх лише дуже мало продалося і перестали це робити. В русинів година триває тиждень. Май цікаво. Та чого? У русинів цей. Рік за 2. Рік за 2. За 20 років, може, відкрию, поностальгую. Ні, ну якщо доживемо, буде весело. Технології кемпець. Ну це було, я прямо... Ну мені Майнкрафт був дуже жорстко цікавий на той час, коли я ще в нього грати не мав абсолютно ніякої змоги. Тому треба було якось викручуватися. Бунді. І хижа з валькою. Така досить страшнувата насправді. Коби були майсвітлі вальки, то воно б визирало майреалістично. Це просто негарна текстура. Нащо вони, а ну підійди до неї ближче, нащо вони додали так багато фіолетового в неї? Ну, всякі є, айно. Вона мала бути просто майжовтувата. А ведь може ми просто навикли на такі вальки, бо у нас чолиниця, знаєш, сама. А там в них де фіолетова глина. Що тут у Швеції є така тема? Я не знав. Ну, в Швеції, видав, ні. Тяжке дитинство, Майнкрафт на флешці. А флешка забита в землю. В падемент. Тому що діткам мультяшність потрібна. Ну, та ні, та можна і мультяшно було зробити, але можна було фіолетовий колір не додавати до цього. Це таке, це ж різні речі. Різні речі. Так, а куди воли пропали? Ну і що, за донати я щось буду з Мигаля якось цей знущати. Що? Воли згоріли. Тут були прив'язані 2 воли. А далі була гроза. Угу. І я прийшов сюди, волів не є. Угу. І сись один прозір відкритий. Значить, на нього пішов сигнал редстоуновий. Розумієш? Угу. А чого ти не то треба було просто цим ланцом. Направду, треба було ланц. Та й треба ми буде знайти нових 2 волів. Кампець трагедія, Зевс побив. Ну. Не треба було там церкву цю класти, того що, бач, гнів. А, ми всі в церкві так і не були. Слухай, кількось ми раз ходили попри неї, а так і ми одну Ми не сесію заходили. не заходились, ні. Були ми лише провезлися у Ленгарської їхню церкву никати, перед тим, як ми зайшли в Новоселице. Ники. Угу. Тан-дан-та-дан. А тут ще й Парізи. Угу. Ні, солідно. Тут можеш свічечку купити. Тут можеш на коруші вийти. Ні. Угу. Тут можеш піднятися та подзеленькуніти у як це кличе? Господи, я вже Дзвін. говорити не знаю, у дзвінайно. У дзвін можна бехнути, так. Беом. А оці повізи, вони якісь дуже світлі ти зробив. Я якось не звик на такі. Вони якось дуже на себе багато уваги беруть. Чи нормально? Та я знав, та нормально. У нас усякі були. Ну, із тих, які я тямлю скучниці, вони були на білій в основі, всякі образи намальовані. Угу. Ну, на білій в основі були. Угу. А ведь на такі голубенькі. Зевс також русин. Бляха вимкнув стрім і сон пройшов. Я люблю дрімати, коли хтось говорить тихенько, не скучно, все файно. То я ліг очі прикрив, слухаю тихенько на телефоні, а так дуже цікаво. Ну так спокійний сон дорого коштує. Ну, супокійний сон дорого коштує. Ну, а я нагадую, ткося прикапчав новий, тко не знав. Цей світ я планую зробити доступним онлайн на серверові, і ви будете гонні прийти на через свій клієнт, закапчатися на сервер і походити новоселицю уєнно своїми цімборами, а за невеликі додаточні донатики я можу вам зробити платну екскурсію. Ну то це нормальна ідея, такий онлайн екскурсовод, щоб Онлайн якщо треба, екскурсовод, то там айно. назбиралось, якась там хтось хоче на таку-то годину назначити екскурсію, поводити, то буде кайф. То буде кайф.
Ну і видите, тот потік тече, що там через... ми ще в школі не були. Я вам ще школу кажу. Школа теж насправді основана на реальній хижі із... дай Боже пам'яти. Я цю школу чинив по прикладу хижі із Поляни видав. З Поляни. І туйка, теж, видите, є дзвін, щоб закликати дітей на урок. І хижа мала похожу структуру, як кожна хижа у селові. З'єднув лише різницю у майвеликій світлиці фактично був клас хіба. Була дошка, крейдувся пише, пак ся утира ряндов таков, тут сидить учитель, а тут сидять діточки, видиш, у них такі парти. Ну, і тут є карта села. Якось школа дуже по-сучасному виглядає, якщо чесно. Якось вона чехословацького часу, вона лиш покладена. Ну, і всі в школі учитель такий живе. Все, він тут живе. Тут у нього кухонька, тут він спить, тут у нього робочий кабінетик. Але це фейк, не було такого. Ні, якраз ось було. І це була стандартна практика. Ось строїлася хижа, котра була школою, і такий у ній жив учитель. І це була нормальна практика у 20-30-х годах. І цю школу я построїв по прикладу реальної хижі, яка стоїть у Сканзенові в Ужгороді. Ви можете прийти в Ужгород в Сканзен, поникати ось по плануванню, і це така сама хижа, ну просто туй навпак, ось ні, там теж також. Ви заходите, і направо жиє учитель, а наліво клас. Так само. Ось структурна хижа така сама. А тільки в нього є ще технічна міцність, де він ремонтує лавиці. Ось стільці, котріся поламали, та він тут їх ремонтує. І це теж насправді не лише по лору, а і по реалізму підходить, бо у чехословацький час воно так ся шурило, ось учителя відправляли в якесь село на роботу учителем, і він там приводив матеріальну базу в порядок теж сам. Я, наприклад, читав книжечку за учителя, який пішов, споминка учителя, якого послали були на роботу у якусь школі у Перечинові. Не у Перечинові, а у Перечинському районі. Він там описував, як він за місяць до школи мусив там приладити клас у порядок, він мастив глину, стіни, знаходив крейду, видкіть взяти, ось дрова наготовив, би пак було огня класти, між іншим, видите, тут печка стоїть. То запарно. Ж тоді учителям було майтяжко робити гетепірка, насправді. Бо це вже була така гібосвітська школа, не церковна. Бо до того в основному школа, любое вошколування було закапчено більше на церкву, на попа. Факт. Так. Стіни, кажуть, що стіни дуже тонкі в школі. Такі, із дощок збиті. Що не подобається, що це не розумію. Гець, порозпитуй Мигаля про дитинство. Та що, Гець, клавіатура у вас відсохла, чи що? Так запитуйте в Мигаля. І тільки у двірці школи є в них ще колодязь, бо треба пити воду. Є в них гуйцанка, бо треба по уроках поспочивати. Є лавиця, можеш сісти, курити. Не мож. Не мож, а треба. роблять. Не мож, а треба. І теж, якби бударі. Хлопці, дівки, М і Г. Ми і Г. Males and genders. Мигаль розказував, що він був булі, коли був Мій гендер буляник. В дитячій. Та не буляник, а що були в других дітей. Займався булінгом. Чи неправда? Чесний був? Я чесний був в школі. Та де? Мене булили. Бо я щось дуже розумний, слухай. Такое не можеш. Тих, кого не булили, вони потім стріми не проводять. Так собі десь і запишіть. Ні, так а ви думаєте, що це що? Просто так? Правда. Якщо в людини закриті всі якісь ці соціальні потреби в голові, вона не буде стріми вам проводити. Не буде. Точно, що не буде. Та що, новоселиця туди, вроді,
попроходжена. Хочеш попробувати класти хижу? Які твої матеріали суд? Я думаю, що я тобі не буду класти, бо я Напартаджиш? зіпсую історичну достовірність. То твоє, типу, то тобі треба більше за тим контроль вести. А я думаю, що ми на цьому можемо офатися, ні? Що? Як у Мігаля усмів з уст пропав, коли його обвинили у булінгові. Ну, пак правда. Правда. І щось ми не були насправді лише у театрові. Мигаль думав, що ніхто не буде про то знати. Щось ми не були насправді лише у театрові, і театр насправді учинений по прикладові клуба у Кушниці, де на другому етажові ще бібліотека. Угу. І це, серйозно, у Кушниці так є, ось там є цей клуб, і тут є бібліотека. Вона тут, правда, маленька, і реальна бібліотека у Кушниці, або ось планування таке. І це дуже, мені се видить, важний момент, ось такі будови могли бути скапчені воєнно. Ну, і сама зала теж досить похожа. Даже стіни були пофарблені в такий паскудний ружовий. Є сцена, чилені куліси, софіти там. Можеш тут вилізти на сцену, і тут за кулісами є гримерка. Ти сідаш собі, малюєшся, твій костюм є, видиш? Все файно. Прикольно. І так само, ясно, діло у артистів є окремий вход ззаду, щоб вони не мусили через зал бічі, і теж своя лавиця з видом на ріку. Щоб покурити. Ну, ясне діло. Я не знаю жодної дорослої людини, яку ніколи не булили в школі. Це, як тобі сказати, це дуже часто люди плутають такий серйозний булінг і просто таку середовище підліткове, бо булінг доводить до жахливих наслідків в кінцевому результаті. Ми так грали з другом на одному компі, один день я граю, другий друг на одному світі. Ми до одної смерті. Мигаль помирає, та я сідаю грати. А в якому віці ви почали цікавитись історією? Плюс ким мріяли стати в дитинстві? Ото видав мене з відео тайно. Я насправді мав такі досить комічні фантазії. Я думав, що я стану модним актором. Серйозно, була у мене така не ціль, но така мрія, так се каже. Тотося не стало, та й хвала Богу. Я не знав, чи то би було ліпше насправді. Добре так, як є. Про акторство це така... це з такого розряду, як я хочу стати космонавтом, я там балериною, така якась... Саме така саме наївна дитяча мрія. Петро каже правду, що я став у якійсь мірі актором, просто не таким, як думав. Та життя – це театр, і всі ми в ньому актори. Ауф! То де? І це пущайте в Сирохманський, наш живий театр. Що таке Сирохманський? Ти не підписаний на Сирохманський? Я не знаю, пацанські фіглі по-нашому. Що за реклама на Рівному місті награна вийшла? Хтось зазвідав, я тебе уповів. Це як проплачена. Ой, а що таке Сирохманський? Ти не знаєш, що таке Сирохманський? Я не знав, чесно, я клянуся, що я не знав, що це таке. А вони підписані на Сирохманський? Це щось таке і вийшло реально. Гець мріяв стати ночем в дитинстві. Я мріяв стати мутантом в дитинстві, якщо чесно. Таким, як Іксмени? Ні, я жартую. Але в мене був один такий друг. Ми коли говорили... у мене спочатку, я думав, я там астрономом я хотів стати, потім нафтовим магнатом. Нормально так. Мене перемкнуло, я казав, що я піду вчитися на нафтового магната. Це дитинство. Але якраз десь у цей час у мене був друг... Вчитися на нафтового магната, це дуже серйозно. У мене був друг Дмитро, який казав, ми там говорили, що ким ви хочете стати, коли виростете, ми там між собою це спілкувалися, і він казав, що він хоче стати мутантом, коли виросте, щоб класно. Щоб кого хочеш убивати, щоб там з нього ніхто не міг сміятися. То якраз мало бути десь на початку 2000-х якась серія Іксменів. Іксмени, Черепашки Ніндзя. Якраз то була то.
Golden Age of Мутантів. Mutants. Так, він так і казав, типу, хоче стати мутантом, упасти в кислоту чи щось типу того. Опасти в Ну. Він би став мутантом, але не таким, як він собі до того представляє. А ще в цьому самому діалозі, це вже від іншого друга, типу, там було, ну, там, казали, от що мрієш, типу, там зробити, туди-сюди. І там один такий був, що казав, от я мрію пограбувати банк, украсти саму дорогу машину, казав, типу, і була така мрія. Ну, цікаве дитинство в мене було. Та що виділи по телевізорові, та за то і фантазували. В принципі, ніч чудного в тому не є. А вкрасти Феррарі. Красти Феррарі. Гець хотів стати квадратиком і грати в Minecraft Forever. Та чого квадратиком, якщо кубиком? Що за не цей во? Що за в цілі в 6 разів мене недооцінює? То, що 6 сторін у куба. Не? Нормально, Це так. розумний був жарт. Вирішити. Айбо, вертаючися насправді до вопроса Петра, я би повів, що айно, я насправді став в якійсь мірі актором, ну ж, я роблю в сфері ентертеймента якогось в даний момент. Айно, це не робота, або це щось, що я чиню у свій свобідний час, бо мені це любить, так? Айбо я не міг дітваком собі представити, що я стану якимось там стрімером, бо такого просто ще не було в принципі в той час. То був час, коли в мене і інтернету не було. Значить, я міг собі фантазувати щось лише в рамках того, що я фізично відів, що я міг попитати, айно. Ніякого стрімінга туди не було. Та це насправді круто, бо я і не міг би, скорше всього, не міг би я себе реалізувати у такому форматові акторства, як я відів його дітваком. Айно. Можете собі представити мене у якомусь там серіалові. Айно. На великому екрані. А чого ні? Та дивися, Дон Мафії. Дон Мафії. Я легко собі можу уявити. Ні, ну але насправді цей зараз запитаю дітей кожна друга дитина, ким хочеш стати, коли виростеш? Стрімером, ютубером, хочу тік-ток вести. Мегальом хочу. Ким хочеш стати, коли виростеш? Мегальом. Ну так, типу, ну зараз діти бачать, що є така тема, і вони вже мріють про такі штуки, реально. Ну так. Квадробером, а не квадратиком. Квадратик. Та вже би ліпше квадратиком стали, ні? І квадробером. Квадробоберо то якраз таки якийсь. Квадробери це нормальна тема. Ну, типу. Головне, щоб не кусав. Поки не кусаються, то може бути. А коли вже будуть кусатися, то тоді будемо інакше говорити. Де взламати канал Гедза і стрімити на нових версіях? А, дав зламати. Та ні, може не треба. То навіть не якийсь отстойний кіношний актор, а почти театральний. По чому? Коли стрім, насправді, якщо чесно, якщо дуже грати під час своєї діяльності якоїсь на Ютубі, стрімити у відосах, це дуже швидко, це тобі набридне дуже жорстко. Треба, як на мене. Якщо дуже перегравати, якщо мати роль, то воно дуже жорстко набридає. Хіба що ця роль тобі буде приносити дуже багато слави і грошей? Ну, я би казав, що і так ота роль є. Ну, коли я веду стрім, воно в якійсь мірі у мене є роль, у мене є якась концепція, як я хочу вести цей стрім, навіть ця концепція є дуже близька до того, ким я себе по-справді рахую. Знаєте, і це дуже важно підмітити, що казав за це Джим Керрі недавно. Він мав дуже тяжкий епізод психологічний, після якого він уповів, на одному з інтерв'ю він уповів, ось каже, я мав дуже много тяжких ролей за свій живіт, найтяжкою поміж ними була роль Джима Керрі. Я бачив це інтерв'ю. Він казав, що Джима Керрі насправді, він казав, що його не існує. Типу, він показував на себе пальцем. Це був такий вонковий теж персонаж, публічний, як він то повів, this character was the least intentional. Значить, закіть у кінах він пробував нарочно грати якусь роль, та роль Джима Керрі була така ненарочна.
Все, вели туй суд, і тепер би їх мало не убити блискавицю. Мигаль, мов гірський мудрець, а Гец – це його учень. Ну, мене Мигаль научить, стрім закінчиться, він мене буде вчити цей... Хижі класти, нормальні, ацекіники. Не буде вчити мене ніндзюцу, гіндзюцу, спінзюцу. До речі, спінзюцу – це для молодого покоління, тут таких може і нема. Це ті, що дивилися цей мультик, знаєш, про Лего Ніндзяго. Є така тема, може десь чув там по телеку в рекламі чи щось типу того. Там оця тема з'явилася про спінзюцу, це зараз бейбі-боси про це прикалуються. Молоде Спінзюцу то, коли кастуєш спінегу, це як? Це коли там щось крутилося в них, типу, щось, спінери. щось типу того, так. Мигаль, хто біля тебе сидить, що він від тебе хоче? Та прийшов до мене з сонячної Каліфорнії, Цімбора, та я йому розказував, яке у мене класне село, Новоселиця. А Мигаль буде вчити Артура грати в туза. Можемо в жулика забавити. Замуть його нафіг, хоч на 24 години. Щоб... Та, ні, такої- та я жартую. Але май на увазі. Ай, ну ж, ми тут і фіглюємо лише на півставки. А коли не фіглюємо, то не фіглюємо. Дораз я укажу паркуру-дзюцу. А, та де. Бо виціть файно видко село, не мусить далеко вилізати. Ож. І театр, і торговиця, і церков, і гамору виціть видко. Все дуже класна хижа. Айно. І треба мені лише достроїти на сі вулиці ще з того бока хижі, та й в принципі може буде туй кінчати, бо за ними там ще буде цігонь табор. Та якраз файно буде. Та що, каже, що ж будемо потихеньку кінчати сам стрім. Чекай, я хочу щось показати. Ану, указуй. Чекай, не підглядай. Ну, поремонтувались ми нашу маленьку проблему з тими, з волами. Я й не подумав, слухай, ну ж буде гроза. А воно так класно визирало гітот копач по-справді на возові. Я й не подумав, що буде такий проблем. А їх забило блискавицю, кампець. Ну, і це паркурдзюцу. Я вас пак научу. То теж дуже старе руснацьке уміння таке. Я не можу знайти того, що я хотів, але покажу тут просто якогось випадкового рандомного. Це типу мигальні. А й можна щось вловити, якісь схожі риси. Ну, окей, це дуже Ну зажмурює. так одним оком подивитися, то та. Ото мигаль файно через плоти скаче. Ну та має Файно. досвід із життя. Між іншим, цей возик концептуально не я придумав, і це сякий віз клав Петро, він теж тут в чатові є, пише там Крумплі ТВ, видите? То, ну, ми з ним придумали були таку концепцію, він сякої клав у якомусь із відео, десь ми клали. Ну, клались ми то. Лісництво без плану було таке. Угу. Та й все. Все? Ну, пак, а що ти ще казати? Я тобі всю Новоселицю указав. Добре. Та не мені. Всім. А позирачам? Та позирачі відділи ще й окремими компонентами. А тепер і насправді цей стрім це була перша така цілісна екскурсія по ушиткому, що вже є готово. Ну, бачиш, як добре. Дуже серйозно. То будемо закінчувати, ні? Розкажіть наостанок анекдот. Лиш не за бабу з дідом. Ну добре, тоді ніякий не розказуємо. Все, спасибі всім, хто був на стрімі, хто посидів, послухав нас, покайфував. Вдвічі дякуємо більше всім, хто донатив. Велике спасибі. Гроші це дуже класно. А біля мікрофону був Гедз. Ну, та й я. Та й газда. Та й Газда, реально. Красно дякуємо всім, кося подкапчав. Надіюся, було вам руно так інтересно генам, а вать хоч у половку, то вже би було добрі. За Новоселицю ще вам вернемо майпотім, а на низька туди будемо кінчати. Дякуємо, майтеся.